Жителі Калічанки не мають якісного сполучення з центром міста. Деякий час перевезенням пасажирів з мікрорайону займався підприємець, послугами якого чернівчани були задоволені. Однак міська рада повернула на маршрут ПП «Багіру». Проблема сполучення з центром Чернівців уже роки дошкуляє жителя мікрорайону Калічанка. Сюди курсують автобуси 10 та 10А. Тривалий час маршрути обслуговувало ПП «Багіра», і послугами цього перевізника люди, м'яко кажучи, були незадоволені. За словами чернівчан, перевізник не дотримувався графіку руху, самі ж машини були у поганому стані. На зустріч з людьми приїхав очільник департаменту ЖКГ міста Ярослав Кушнірик, аби поговорити про нововведення у сфері надання житлово-комунальних послуг, але люди підняли найболючіші питання, адже після зірвання угоди з «Багірою» їх деякий час возив інший перевізник, який пропрацював лише близько одного місяця. Нарешті до нас на район зайшов перевізник, який мав належну необхідну кількість техніки, який був водії, який місяць надавав GPS, була GPS-навігація, перше нам білети навіть давали, водії не хамили. Я багато чув за цей місяць позитивного від людей, від вас. Перевізника просто вижили з цього маршруту. У міськраді кажуть, перевізник пішов сам. Почали працювати. Працювали добре. Почували працювати. Потім приходять і кажуть, працювати ми не можемо, пасажира нема. Наразі, окрім 10-го маршруту, що курсує на Калічанку, через мікрорайон проходить 40-й маршрут, який теж обслуговує ПП «Багіра». І коли 10-й маршрут почав обслуговувати інший перевізник, водії 40-х автобусів активно почали витісняти конкурентів. Хоча, кажуть люди, поки обидва маршрути обслуговувались «Багірою», все було зовсім інакше. Проблема просто банальна, проста. Лише почав працювати перевізник, активізувалися 40-ки, ви бачили, які без графіку, які не які не по своєму маршруту, літали перед десятками, збирали пасажирів. Ми виходили 3-я година, 3:30, 40-ка нас чекає, все добре, супер, а тепер немає, тепер вони стоять, грузяться на село. Їде одна машина. Тоді вони конкурували. Да, не обіжили. Один нормально. Чернівчани припускають, що GPS-навігатори, якими були обладнані автобуси перевізника, щоб люди могли бачити графік маршруток, допомагали водіям «Багіри» відслідковувати десятки і таким чином забирати у них пасажирів. Новий перевізник запропонував міськраді скасувати 40-й маршрут, на що влада не погодилась, бо ж договір з «Багірою» підписаний до листопада. Потім, за словами Ярослава Кушнірика, маршрут таки скасують, відтак новий перевізник з Калічанки пішов, а міська рада знову підписала договір з «Багірою», щоправда, тимчасовий. Вона у вас тільки на папері є, що ви заключили договір, а вона не їздить, вона не виконує свої обов'язки. «Багіра», Каспрук на сесії говорив, що «Багіра» у дворлі у нього тут. Лиш буде перевізник, він все зробить, щоб її забрати. А вийшло, що? У департаменті ЖКГ стверджують, у них не було вибору, інші перевізники сюди не йдуть, тож довелося просити «Багіру» повернутися. Підприємство працюватиме на маршруті, допоки не відбудеться новий конкурс для перевізників. Ймовірно, його проведуть у травні. І 10-й маршрут прив'яжуть до одного з прибуткових у місті. Хоча б як мінімум треба пообіцяти дотримання графіка, що ви будете слідкувати за нею. Ви будете її контролювати. Ми будемо слідкувати, але у випадку, якщо ми розірвемо з нею угоду або вона піде, у нас станом на сьогоднішній день немає іншого перевізника, тому що у нас практично на всіх маршрутах не вистачає зараз водіїв. Поки через неякісну роботу перевізника люди часом змушені добиратися на своїх двох. Сьогодні цілий день йшов дощ. Моя дитина пішла до школи, з ніг до голови просто обляпана, і я рядом з нею, тому що я йду по вулиці, по тротуару, їздять машини, які просто фіолетово, що я йду. Жителі Калічанки просять, щоб влада, бодай, контролювала рух автобусів ПП «Багіри». Якщо ви пару перевізників просто зловите на виконання умов і залучите з інших регіонів, питання немає. У нас справа в тому, що у нас монополія в Чернівцях на перевезення по маршруту. Присутній на Калічанці посадовець запевнив, що участь у конкурсі зможуть взяти перевізники з усієї України. Люди залишилися розчарованими візитом чиновника. До ранку почекайте і сядете в ту десятку, в якій наші діти їдуть. Сядьте, будь ласка. От 8 годин, без 15:08, підійдіть, подивіться, яка толпа лізе у автобус, який не має права перевозити стоячих людей. А вони там душуться, поки доїдуть до Боженко. Крім усього іншого, жителям Калічанки повідомили, що закупівлі 6 автобусів для їхнього мікрорайону, на які депутати виділили гроші, не буде. Купувати цей транспорт заборонив антимонопольний комітет. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.